Моє місто гуде генераторами, моє місто читає з ліхтариками, мої люди п'ють каву із свічками, десь у світі їх кличуть незламними. This is Elon Musk. Лямпочка, хоч би ти працювала. Доброго вечора, ми з України. Коли в нас відключають воду, то ми сильно не переймаємось, бо в нас є пиво і шампанське. А коли відключають світло, ми теж не переймаємось, бо в нас є пиво і шампанське. Хочеш побачити найкрасивіше з усього, що я зняв? Я прокидаюсь кожний ранок, а в хаті нема світла. Ого! Нахера воно нужно? Нахера? Зима нас не лякає, не лякає, що світла немає. ЗСУ нас не підведе, ЗСУ орків всіх роз'єб... Я живе! Знолічу ти хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, ненагомі крила, підіймаєш небо. Ну що, яєчня готова? Зараз буде сніданок. Що, нас не подолати? Ладікон збігав в магаз, купив сосисочки, ковбаску, сирочок. Чи не сосисочки, ковбаску? Порядочно. Яєшня, будь ласка, да? Оп. Наче вам борщ в томаті. Красота.